вперше і безпрецедентно за роки незалежності ми змогли системно і комплексно вирішити низку важливих питань і стосовно організації, структури і відповідної вертикалі, починаючи від ухвалення закону про освіту, бо зрештою він є базовий. Друга важлива складова – ми змогли вперше за десятиліття підняти соціальні стандарти. І тому сьогодні український вчитель має відповідний авторитет, репутацію і гідну заробітну плату. Якщо тільки 2017 року вона зросла удвічі, 2018 вона зросла на 15%, у 2019 році триває продовження соціальних стандартів. Але ми не зупиняємося на цьому і щиро сподіваємося, що сьогодні на засіданні Кабінету міністрів України буде підвищено заробітну плату працівникам дошкільної освіти, працівникам позашкілля, а також вихователям і педагогам у закладах професійно-технічної освіти. Третя важлива складова, про яку неодмінно треба казати. Ми підвищили стипендії нашим студентам. Вони тепер мають достойні гідні стипендії, доплати, і це наш важливий обов'язок. Третя важлива складова. Було сказано про закон України про інклюзивну освіту, але престижні і гідні умови ми створили і для асистентів учителів, а також для асистентів вихователів, які займаються дітьми з особливими освітніми потребами. Зрештою, комплекс цих проблем був би неможливий, якби наш комітет не збирався 111 разів і більшості голосів не вирішував важливі для розвитку української держави питання. Хочу підкреслити, що сьогодні не останнє, сьогодні всього-навсього 112-те засідання нашого комітету, де ми сподіваємося на абсолютну підтримку позицій і світогляду закону України про повну загальну середню освіту.